Випробування на вірність під час окупації Криму і штурму військових частин українські жінки героїчно були поруч зі своїми чоловіками, тому перебравшись на Миколаївщину, аж 4 пари відгуляли весілля. Слухала марш Мендельсона. Ірина Заїка. Вони дали обітницю одне одному ще в окупованому Криму. Та обмінятися обручками вирішили не під дулами російських автоматів, а тут, в Очакові, куди їх перевели кілька днів тому. Четверо українських моряків одночасно заприсяглися своїм нареченим бути разом і в біді, і в радості. Ось вони, щасливі молодята. Офіцери в парадній формі з золотими погонами, дівчата хто у весільній, хто у вечірній сукні. Обирати убрання та готуватися до весілля наречені почали лише добу тому. Жартують, після кримських випробувань це завдання їм здалося не надто складним. Це все швидко утром купилось. Сьогодні утром. За 20 хвилин і все. Вот так. Да. Утром прическа делалась. Главное, не платье, ни там, ни туфли, ни это. Все, чувство человека и все. Ну, то есть, все так. Главное, чувство спонтанно. Человека. И ось вона, счастлива мить. Сьогодні молодятам уже й не віриться, що тиждень тому їхнє життя було в небезпеці. Тоді думати про весілля нікому й гадки не було. Але в найскрутніші хвилини, коли дівчата всіляко підтримували своїх коханих, усі сумніви зникли. Така була ситуація, і одразу було зрозуміло, що це мій чоловік, і я нікого другого не бачу возле себе. Є опора, є на кого положитися, є постійно, хто мене підтримує, є той, хто мене не бросив, постійно був зі мною до останнього в Криму. Ігор та Ольга родом із Полтавщини. Там і познайомилися. Рік тому Ольга переїхала до коханого в Сімферополь. Відтоді вони не розлучалися. Одружитися планували влітку, але останні події пришвидшили їхні плани. Люблю дуже сильно. Больше... Не просто доля офіцерської дружини Ольги не лякає. Ну і готові тепер всю життя служити воєнним. Да. По частям, так, по казармам, по городам. Готово. А як по-другому? Якщо вже пішла на такий шаг, то значить вже готово. Якщо таке пережили, то думаю... Це мелочі, все буде. Все остальное переживемо, да. Шкодують молодята лише, що на спонтанне весілля не встигли приїхати батьки. Родителі жалко, що не попали, ну, родителям теж... Так виходить, ну, нічого, приїдемо додому, ще там вдома відмітимо. Відмітимо це торжество. Ірина Заїка, Віталій Новак, програма «Вікна», СТБ.